За хвилину до смерті в аварії на Львівщині травмували 7 осіб. Неподалік Новояворівська зіштовхнулись 2 легкові автомобілі. За попередньою інформацією, один з водіїв не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Обох кермувальників та пасажирів госпіталізували до лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Один із травмованих – громадянин Польщі, інші – українці. Патрульні забезпечували охорону місця події та регулювали дорожній рух. Остаточну причину цієї ДТП з'ясовують слідчі.